Винобрання поселові. Вінко червеної. На одного легіника невісток по троє. Чуєш бочечку дубова, як красної грає. Пара ручок молоденьких мене обнимає молодоє, ігристоє, треба пити знати. Повздуж би вам солоденькі нушки цілювати. Бо дайтеся золотоє з рока в рук сятило, бо місі оття легенько в голові крутило. Ой, на горі, ой, на горі. Сьогодні ми відзначаємо не лише багато фестивалів, але лише у нас у Виноградові відзначають одночасно і День Європи. З чим я вас і вітаю. І безумовно, 8 березня відпочиває порівняно з тим святом, яке сьогодні ми також в рамках Угощанської лози відзначаємо. Це День Матері. Дорогі матері, я вас вітаю з цим святом і бажаю у нас, на Угощанській лозі, добре провести час. Щиро вітаю всіх учасників фестивалю, наших виноградівців, наших туристів, гостей міста Виноградова, наших закордонних друзів з нашим одинадцятим фестивалем «Угощанська лоза». Дуже приємно, що сьогодні у парку Перені нас так багато. Фестиваль «Угощанська лоза», він має свою вже традицію, і сама назва «Угощанська лоза» переносить нас у минуле. Бо наше місто Виноградово, а раніше Севлюж, було адміністративним центром Угощанського комітету. Безперечно, сьогодні 11-й фестиваль, який ми святкуємо. Однак це велика історія. Це, можна сказати, століттями в Закарпатті відмічали це свято. Тому я зичу вам здоров'я, успіхів, всього найкращого. Від імені обласної державної адміністрації, особисто від імені голови обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, який особисто просив мене, що Віктор Петровичу, привітайте закарпатців, привітайте виноградівців, що це велике свято для нас. Ми будемо його шанувати, ми будемо його берегти, це свято, і в майбутньому відзначати. Святом вас! Успіхів вам! Цей фестиваль після 2 років перерви знову відбувається, свідчить про те, що Виноградівщина, мешканці Виноградова і Виноградівського району вірять у те, що війна на сході України у ближайшому майбутньому закінчиться і починається період
розвідку нашої держави, нашого краю, нашого району. Я щиро дякую за запрошення і мушу сказати, що я очарована вашим містом, вашими традиціями, вашою радістю з життя. І бажаю вам гарно провести сьогоднішній фестивал. Бажаю здоров'я, успіхів, радості до дальших ваших гарних днів. І з оказії Дня Європи дозвольте, щоб подякувала вам за то, що ви в Європу носите вашу велику, гарну, щиру українську душу. Всього вам найкращого. Убройна вороніра, що мені зараз та ЕЗЕПІ, мушта фестивалу, роки атрапезні. Я дуже радий, що в Україні стабілізувалася ситуація настільки, що ми вже можемо проводити фестивалі. Mert ez a fesztivál is alkalmas arra, hogy az elmúlt évek szörnyűségeit követően. Тому що цей фестиваль слугує тому, які попередні роки його проведення. A Kárpátalján Békésen együtt élő sok nemzetiséggel bemutassák egymásnak a kultúrájukat. Щоб всі ті народи, які проживають на Закарпатті, змогли гідно представити один одному свою культуру. Kicsit megpihenjenek és örüljenek annak, щоб ви могли добре відпочити і радіти. Ukrajna, illetve Kárpátalja felett most már kezd kisütni a nap. Над Закарпаттям вже засвітило сонечко. І ще нас киваємо рівнек, хоча за нам ез мінді вілагічно не ферет. Я бажаю, щоб у нас завжди світило над вами. Озе мушвара віки, ти що не вагат. Бажаю вам миру, добра і спокою. А мої на поспеді киваємо рівнек, і усе рако зараз. Ерудяки ще є. А сьогодні добре відпочити, здоров'я і щастя. Гарно дякую, пану Бейлу. Üdvözlök mindenkit, nagyon örülök, hogy meghívtak erre a rendezvényre. Всіх гарно вітаємо і я щиро радий, що мене покликали на це чудове свято. Először járok önöknél itt Nagyszőlősön, és már most sok tapasztalatot gyűjtöttem, erre majd visszatérek a végén. Я вперше на Виноградові, але я собі помітив багато нових цікавинок. Після закінчення свого виступу я про них ще вам розповім. 2015 september 26-án egy delegáció járt itt Egerből önöknél, ahol egy együttműködést írtak alá. 25 серпня 2015 року, ami arról szólt, hogy kulturális kapcsolattartás és tapasztalatcseréket köt a két város egymással. Делегація між Егером і, я так розумію, містом Виноградів підписало документ про співпрацю. Örülök, hogy kézzelfogható eredményei vannak ennek a megállapodásnak. Я щиро радий, що є дійсно вагомі результати в цьому договорі. Ezért is fogadtam el nagy örömmel a meghívást, és szeretném elmondani azt, hogy ugye tapasztalatot gyűjtöttem, megtanultam, hogy önöknél a toastmondás hogyan is zajlik. Я ще раз радий, що мене сюди покликали на це свято, і можу сказати, що перше, що я собі взяв на замітку, це проголошування українських тостів. Село, чути моє співаночко на третє село.
надзвичайно чудово. Святковий настрій, святкові люди, святкове все, що нас окружає. А вино це добре? Доброе. Дуже добре. Ну, вже не пам'ятаю, бо обив пам'ятати все, бо тут виноградов, виноградов і моє вино є, бо я виноградов теж роблю вино. Так кажуть так, якщо випити погар вина, то на один час спортом це не треба займати. А якщо ще свого, то мож два часа фактично бути здоровим. Тобто здоров'я від вина має бути усіх. А у вас які враження від фестивалю? У мене прекрасне, прекрасне, молодці, дуже файно організовано. Молодці, дуже файно. На фестивалю я п'ю вина много, но малими порціями. А воно таке, що кажуть, Званецький казав, що мож пити мало вина, і то мож пити без конечності. Доброе, смачное, фіномное. На цей раз приготовилися дуже куховарка. То придумувати такі фірмові страви, що нігде ще такого не було і не кусаємо. Свято настає той день на землі. Я не знав, що упити мені. Я на стіл поклав вино. Цим борами упили його. Привезли ми вина. Різно привезли ми наші страви, но мало порозбирали. Є в нас голубці, є в нас стакан з бринзою, є в нас фанк, чеврик, книші, солонина, дзьобачка, ратота з жаливу, ратота проста. Ну, всячино. Я тільки що приїхав із фестивалю Бограчу міжнародного 4 осені. Відчуваю, тут кращий рівень, мені тут більше подобається. Я звідти всіх запросив сюди. Я приніс сюди вино, це букет Чорної Гори, там більше як 15 сортів сконцентровано. Я обично роблю тільки букет. Інколи роблю білі вина, це Шардоне Мюллер, Шаслу окремо роблю, ну це не кожний рік. Це залежно, як урожай, як себе показує. Скільки літрів вина ти виробляєш? Ну так як я вином взагалі не дуже займаюсь, ну до 200 літрів горового вина, чисто горового оригінального вина я роблю, ну ви знаєте, що я більше персиками займаюся. Все домашнє, так. Да. А це все самі крючком в'язали. Ручна робота. Ручна робота. А ці всі малюнки самі мальовані. Якщо дуже багато вина вжити, то можливо треба і взути наше вжуття, щоб рівніше ходити. Може, когось загубить на фестивалі? Та вас можна... Це безумовно жарт, але я дуже радий, що є така можливість представити і нашу продукцію, яке виробляє наше підприємство, тому що багато людей після келиха вина думає і про здоров'я, можливо. Я більше вино люблю, якщо відверто, а ще інтимніше, якщо сказати, то коньяк. Sisters, better get that dough, sisters. We drink wine with diamonds in a glass.
about the case, the meaning of expensive taste. You want an inchi, inchi, ayah. I'm a mocha chocolata. What? Rio Lady Mamula. One more time, come on. Yeah.
чути ваших емоцій. Шановні друзі, для вас на закритті фестивалю Угорчанська Лоза! Остап!